Оце зріж, щоб я зайти міг. Рятувальники розрізають ворота станції техобслуговування кадри Шолома. Селище Котляри під Харковом ангару 500 квадратних метрів зранку охопило полум'я. У двір протягують пожежний рукав. В ангарі та на подвір'ї машини їх охопило вогнем, викликав надзвичайників Микола Оберемок. Він охоронець на сусідньому підприємстві. Добре, що вітер був у інший бік, тому до нас не перекинулося. Дим і кіптява йшла, а вогню як такого не видно було. Криків не було. Через 5 годин вогонь зупиняють. З приміщення виносять газові балони. Речник облуправління надзвичайників Дмитро Чайка говорить, три ємкості пошкодилися. Вони розгерметизувались і стався такий, не вибух, а хлопок. Так як там людей не було, можливо, це була технічна несправність якась, ті ж саме електрообладнання або електропроводки чи щось нашталт того. Чайка каже, 6 автівок, які стояли в ангарі, згоріли дотла. Ще 3 – частково. По обіді біля станції власники машин з журналістами спілкуватися відмовляються. Цього чоловіка не на камеру називають власником майстерні. Від коментарів він відмовляється. Хлопці, я ж просив. У поліції справу розслідують як порушення вимог пожежної безпеки, розповіла телефоном речниця поліції області Ганна Третьякова. Максимальне покарання за це – обмеження волі на строк до 3 років. Підозрюваних ще немає, не встановлена поки що і причина займання. Дмитро Гребінник, Юлія Бондарева та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.